Всім привіт! Сьогодні хочу зафрезувати город. Тут в мене олійна редька росте. 10 сотих. Зараз 5 годин 6 хвилин. Хочу засікти розхід палива. І за скільки часу я зафрезерую цих 10 сотих. Вон тут повний бак. Бензин в мене з собою. Зараз подивлюся, за скільки часу і потрачу палива. Так, закінчив я фрезувати тут олійну редьку, участок 10 сотих. Ну, вже темніє, думав, скоріше це все буде. Так, зараз в нас 18.44. Так, почав я в 5.05. Ну, потратив я годину і 40 хвилин на фрезування 10 сотих. Зараз поміряю, скільки бензину пішло. Я брав з собою мірку. Ну, пів бака пішло. Зараз я залю і скажу, скільки пішло бензину. Так, залив я повний бак. Так, пішло у мене тут літра і 800 грам бензину. Я ляв я по 500 грам ось такою бутилкою. Ну, якщо бути точним, то хай тут мінус ще 20 грам. Пішло 1 літра 820 міліграм. Так, ось такий результат получився. На 10 сотках. Фрезувати було тяжкувато, ножі забивалися. Трава така. Тут ще й порій попадався. Приходилось вставати час від часу і чистити ножі на фрезі. Так, результат 10 сотих, глибина приблизно 10 сантиметрів я фрезував, спалив 1 літру 820 міліграм бензина, потратив 1 годину 40 хвилин. Ну все, всім дякую за увагу, до побачення.